72%. Тотальна більшість українців черпали інформацію під час виборчої кампанії з телебачення. На другій сходинці популярності – інтернет-сайти. Чверть збагачувалась новинами з соцмереж. 89% тих, хто покладається на інформацію з телебачення – це люди старші 60 років. До слова, 94% електорату ОПО-платформи черпали інформацію саме з ТБ, а найбільше довіряли телеканалам 112, Інтер та Ньюзван. Не дивно, що найпопулярніший телеканал серед прихильників «Слуги народу» – 1+1, 53,5%. Цікаво, що електорат і «Батьківщини», і «Європейської солідарності» найбільше довіряв також каналу Коломойського.